Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, Писання, передбачивши, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові наперед цю благовістку. У тобі благословляться всі народи. Так отже, ті, що мають віру, благословляться з вірним Авраамом. Усі, бо які покликаються на діла закону під прокляттям, бо написано «проклятий кожний, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону». А що ніхто законом не виправдовується перед Богом, ясно, бо праведний вірою буде жити. Закон же не від віри, бо каже, хто чинитиме його приписи, той буде ними жити». Сьогоднішні слова апостола Павла знову ще раз повертають нас до роздумів над тим, над роздумами щодо дару нашого спасіння. Насамперед, апостол Павло показує стан людини, пригадує своїм співвітчизникам, ті, котрі є вибраним народом, котрі отримали Синайський закон, котрі в світлі того Синайського закону, Декалогу, будували своє власне життя, свою ідентичність, культуру, культ, служіння Богові, тобто все своє життя. Не тільки якийсь один аспект життя, але з того закону, який Бог дав, будували все життя. І апостол Павло показує, що той, хто є закон, тобто ти є виправданий не законом. Закон просто підкреслює твої помилки і як можеш виправити помилки. Закон є даний тільки тому, що ти є переступником закону. Натомість каже, що Бог у своєму проведінні вже неначе зробив цей перший виняток, показав, що буде інакше, показуючи образ Авраама. Бог виправдав Авраама через віру, і тому християнин не є обрізаний, тому що прийняв Христа вірою, усправедливлений так, як Авраам. Через тебе будуть благословенні всі народи. Власне, у цій відповіді, яку Авраам дає Богові, кожен з нас знаходить своє місце. Кожен з нас є там, в цій відповіді. Іду за Господом, через тебе будуть благословенні всі народи. Ми є благословенні цією відповіддю одного чоловіка, Авраама, який повірив і пішов за Господом. Сьогоднішнє подібне, коли чуємо в Євангелії власне цю розповідь, і запитання є також до нас, так само, як у Євангелії, запитання, яке ставить нам сьогодні Євангеліє. Ходи за мною, Господи, я піду за тобою, але якщо дозволиш мені піти поховати, попрощатися, розпродати, віддати. Власне, віра, яка є виправданням, це є віра, яка слухає Господа і надихається, і не є закорінена ні в матеріальних речах, ні в тому, що перебуває постійно. Слухає більше Господа і живе для Господа, який є усім, тому що знає, що Він є Господом життя. Господи Ісусе, допоможи нам бути добрими слухачами Твого Слова, а також вміти його втілювати в наше щоденне життя. Допоможи також і нам радіти тим, що кожного дня відповідаємо вірою на Твоє покликання. Але також віруємо, що Ти нас спас, відкупив, виправдав перед Богом
з наших гріхів і немочей, з наших помилок і блудів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.